Привіт усім! В ефірі Teenage Простір. Хоч на вулиці холодно та непривітно, зате у нас завжди весело та комфортно. А все завдяки позитиву, який ми вам даруємо. Так само, як і наші наступні герої. Вони точно знають, як легко можна подарувати радість та як інколи мало для цього потрібно. Ще в дитинстві нас вчили, що слід завжди допомагати один одному. А що вже казати про допомогу чотирилапим, які не мають даху над головою. І єдиним порятунком для них є поміч людини. Любов до тварин саме більше підживлює це бажання, щоб допомогти тваринам, нашим братям меншим. Ця благородна справа носить назву волонтерство. Дівчата нею захопилися ще декілька років тому, коли дізнались про притулок для бездомних собак «Надія». Я дізналася про цей притулок десь 3 роки назад, цікавилася в інтернеті різними шляхами. Ну, перший раз мені не було з ким піти, тому пішла своїм татом. Після цього я почала навідуватися все частіше і частіше, запрошувати своїх друзів, підключати їх. Один раз, побачивши на вулиці, як машина збиває собаку, і при цьому абсолютно не зупиняючись і не старається їй ніяк допомогти. І коли ти підбігаєш, її хватаєш, а вона вже мертва, то просто не могли якось на це спокійно дивитися і вирішили, що ситуація з безпритульними тваринами вже катастрофічна. Захотіли знайти, можливо, є щось в Рівному таке, де можна було куди віддати собаку чи десь про них подбати. І так в інтернеті знайшли сайт цього притулку і зателефонували. Відтоді й допомагають безпритульним тваринам. Інколи навіть доводиться рятувати чотирилапих ледь не з-під коліс автомобілів. Тиждень назад ми підібрали на вулиці 5 цуценят, просто не змогли пройти. Вони жили просто під деревом біля самої дороги, де машини їздять дуже швидко. І не один раз вже бачили там вбитих собак, через то вирішили забрати до себе. Ми повністю їх, і помили, і накормили, і обробили повністю від паразитів. Все заради того, аби знайти їм нових господарів. Також по інтернету поширили, де тільки можливо, на всіх місцевих сайтах, в соціальних мережах. Тепер чекаємо дзвінків. А щоб швидше знайти нових господарів для своїх вихованців, дівчата активно поширюють оголошення в інтернеті та намагаються всіляко заохотити до цієї доброї справи. Ми почали робити різні акції, щоб рівняни дізнавалися про цей притулок. Також ми в інтернеті різні оголошення викладували, люди цікавилися, такі питали в нас, з нами приходили. Акції проводилися на День захисту тварин, збиралися гроші, підключалися, щоб люди допомагали притулку. Найбільше ми оголошень виставляємо в інтернеті, щоб люди допомагали якось розповсюджувати ці оголошення, щоб забирали тваринок. І порода ролі у цьому не грає, адже більше чотирилапи, хоч і дворові. Зате, як кажуть дівчата, мають добрі характери, які не завжди притаманні породистим собакам. Я подивилася на цих 5, що жили в мене вдома, у мене раніше теж була породиста собака, то різниця є. Я би сказала, що ті розумніші. Вони більш такі грайливіші, дуже активні. Я не знала вже, що робити, як з ними гратися. Вони просто хату перевертали, настільки їм подобалося, що і чисто, і тепло, і є чим погратися, іграшки, і вони нагодовані. А для тих чотирилапок, які ще не знайшли новий дах над головою, волонтери намагаються зробити все можливе, аби зима для них була не страшною. У нас тут стільки роботи назбиралося, якраз була підготовка до зими. Ми самі робили ось ці будки, дівчата без будь-якої чоловічої сили, на жаль. Старе дерево, яке вже нікому не потрібне. Щоб привезли нам так само, чи той самий рубероїд, чи старі речі.
Тобто це вже те, що ніхто використовувати не буде, воно напівгниле, напівзруйноване, і ми стараємося з цього хоч щось зробити. Дуже часто люди кажуть, от ми там хочемо допомогти, хочемо прийти. Вони раз прийдуть, і все, більше не приходять. Тобто раз щось, можливо, принесли, можливо, просто так прийшли і більше не приходять. А тут треба працювати, і працювати тяжко і фізично. Дівчата молодці! Це точно! Піклуватись про братів наших менших та ще й в таку погоду, напевно, у дівчат добра душа. Та світлі голови, як і в наших наступних героїв, які завдяки своїм умінням створюють надскладні речі. Важко уявити наше життя без його величності інтернету. Пройтись по різних сайтах, переходячи зі сторінки на сторінку – це, напевно, безкінечне заняття. Проте, чи знаєте ви, скільки всього потрібно зробити, щоб створити, бодай, один діючий сайт? Це не завжди під силу навіть дорослим, не те, що підліткам, а тим паче дівчатам, які не надто цікавляться комп'ютерним програмуванням. Дівчата рідко цікавляться програмуванням чи веб-програмуванням, але так сталося, що мені це сподобалось. Мій тато програміст, і тому я вирішила цим зайнятися. І Юлія Вікторівна мені дуже прищепила любов до цього заняття. І в мене почало получатися, і тому мені подобається займатися цією справою. Програмування – це річ нелегка. Щоб її осилити, доведеться чимало попрацювати. Щодо цього, у кожного є свої методи. Проте, кажуть, що без конкуренції немає прогресу. Тому участь, бодай, в одному конкурсі збільшить ваші шанси на успіх у справі. Ми проводимо обласний конкурс учнівської молоді з інформаційних технологій. Даний конкурс проводиться перший раз. І що особливо радує, що взяло участь 20 команд з районів і міст нашої області, де бере участь 58 учнів. Конкурсанти отримують завдання, яке буде складатися з текстової інформації, яку вони мусять розмістити на своїх веб-сторінках і безпосередньо оформити її графічно. Основною вимогою, яка ставиться до конкурсу, це те, що конкурсанти не мають права використовувати ніякі сторонні програмні забезпечення для того, щоб полегшити процес створення собі безпосередньо вебсайтів. Вони мають створювати вебсайти самі, використовуючи тільки звичайний текстовий редактор. Це дозволить нам, членам журі, протестувати дітей і перевірити дійсно їхні знання по безпосередньо кодуванню і по можливості взагалі валідності верстки по їхньому зовнішньому оформленню. Це нам дозволить побачити дійсно, який рівень на даний час знань наших конкурсантів. Завдання не складні, але, звичайно, вони вимагають від дітей не тільки базових знань, а більш розширених знань. Так, правила трішки кусаються, адже створювати сайт доведеться власноруч. Ні тобі інтернету, ні будь-яких допоміжних засобів. Інтернет відключений, USB-порти аналогічно відключені, і члени журі будуть строго дивитися за тим, щоб конкурсанти були всі в однакових умовах. Критеріїв оцінювання дуже багато, ми їх поділили по категоріям. Це стосується як графічного оформлення, так і стилістичного оформлення, так і безпосередньо самої верстки, тобто ми будемо оцінювати їхні знання по HTML, по CSS, і, можливо, дехто навіть встигне використати JavaScript. Однак учасників цим не злякати, адже їхній підготовці можна хіба що позаздрити. Спочатку я займалася з татом, а потім я вирішила прийти в Малу академію наук. Там я зустріла Юлію Вікторівну, записалась до неї на гурток, і вона почала мене навчати веб-дизайну. А потім, після закінчення МАМУ, я почала ходити на курси і ще більш закріпила знання, які отримала під час написання наукової роботи. У нагоді стали усі здобуті знання. Спершу для роботи над домашнім завданням, а згодом і в конкурсній роботі. Я робила навчальний сайт «Тваринний світ Полісся». Він мав такий специфічний інтерфейс, спеціальний для того, щоб діти шкільного віку, молодшого віку, їм було цікаво вивчати тваринний світ Полісся. Верхівка, хедер в цьому сайті, він іде рухомо, він реагує на курсор мишки. І це такий ігровий момент в цій роботі, що надає йому такої цікавості.
Моїм домашнім завданням було скласти презентацію або моєї школи, або мого хобі. Оскільки в мене дуже багато різних занять, я вибрав одну ціль – це школа. Я показав, які в нас є класи, кожен клас, фотографії учнів і так далі, які ми заходи впроваджуємо. Все це зробив у вигляді ніби дерева. Заходиш на титульну сторінку, і звідти можна потрапити на будь-яку іншу і назад. За дизайном я теж слідкував, анімації і переходи по слайдах також влаштував. Мій вчитель добре мене навчив, і чуть фантазії, та й все вийшло. Мати програмування у своєму арсеналі зайвим ніколи не буде. Тим паче, що воно може знадобитись і в майбутній професії. Наприклад, дизайні, створенні комп'ютерних ігор чи архітектурі. Я буду поступати на архітектора. Там також є факультети по різному дизайну. Дизайн приміщень, дизайн архітектурних будівель, веб-дизайн так само сайтів туди також входить. Що в цієї професії є дуже широкі можливості. Так, програмування – це нелегко. А ти як думала? Це ж скільки всього потрібно пам'ятати. Дехто навіть те, що в школі вчить, не може згадати. Що ж, а давай перевіримо, чи це справді так. Трапляється так, що знання в одне вухо входять, а з іншого виходять. Особливо це стосується того, що ми чуємо на уроках. Про те, що нам все-таки вдалося запам'ятати з шкільної програми. Наприклад, тварина, яка довше за всіх може не пити, зовсім не верблюд, як звикли вважати, а різновид щура. А все завдяки унікальній дихальній системі, яка дозволяє тварині знижувати температуру повітря, що вона вдихає. Вважається, що пацюки можуть жити невизначено довго, без питної води, зберігаючи вологість за допомогою дихання. Проте, чи всі це знають? Напевно, а птахи рахуються? Напевно, голуб. А чого так думаєш? Я не знаю. Вони якби саме менше вживають води, птахи. Тюлень. Да? Я вже знаю. Не знаю. Да, тюлень. Найдеш без води, верблюд. Та всі інші на голову, то що не приходить. Це, мабуть, мурашки. Це верблюд. А чого? Не знаю. Добре. Ну, в нього це в цих горбах якби жир, це в нього накоплюється, зберігається дуже тривалий час вода. Мабуть, крокодил. А чому так? Ну, він, по-перше, не земноводний, він рептилія. І тому він може жити в воді, але це не водна тварина, а сухопутна. Ведмідь зимою. Мезоти. Не знаю. Ну, наприклад, дельфін. Ну, бо їх ж використовують в різних там в цирках, всяких показують вистави з ними, вони ж без води також може. Не знаю, пінгвіни без води. Рівненщина – наш рідний край. Мандруючи її дорогами, ми спостерігаємо мальовничі краєвиди, пам'ятники архітектури та туристичні цікавинки. Наша область знаходиться у сусідських відносинах з Житомирською, Хмельницькою, Тернопільською, Львівською та Волинською областями. Однак назвати їх вдалося не кожному. З Закарпатською, Волинською, потім Житомирською. Внизу, що у нас знаходиться. Областями. А може Полісся? Полісся. Житомирська, Хмельницька. Да, все, не знаю. З Луцьком, напевно. Луцька область. Львівська область. Харківська, напевно. Не з Житомирськими, там, з Харківськими. І так далі. Хмельницька, Львівська, Житомирська. Здається, Житомирська і Тернопільська. Так, ні, да? З якими областями? Наша Рівненська область межує з Львівською, мабуть, і не пам'ятаю. Волинська.
З Волинської, Тернопільської, Хмельницької, Волинської і Житомирської, здається. США та Росія – дві супердержави. Обидві займають лідируючі сходники у світових рейтингах, мають значні території та унікальні культури, з огляду на які важко повірити, що країни розділяє лише 4 кілометри. А все завдяки двом островам – Расманова та Крузенштейна. Вони знаходяться поруч, однак належать різним державам. Та чи знає хтось про це? Чесно, навіть не уявляю. Тоже є 100. 300 тисяч. Тисяча, може? Може, 2 тисячі? Ну, 300. Хай буде 300 кілометрів. Ну, 1050, може. Найменше? О, напевно, кілометрів. Це питання складне для школярів. Напевно, кілометрів 200. Ну, чогось мені так здається. Саме такий варіант. Ну, це десь кілометрів 1000 точно є. Ой, це в кілометрах там, да? Ні, в кілометрах не знаю. А в чому знаєш? Можу сказати тільки, що багато, багато. Може, десь, може, це 7 тисяч, може, десь? О, ну, точно десь 100. Планктон – це дрібні організми, які живуть у воді. Складаються з водоростей, молюсків, ракоподібних та найпростіших безхребетних. Слугують їжею для китів та зустрічаються на будь-якій глибині. Здавалося б, нічого складного. Проте здогадалися не всі. Це така, ну, як губка Боб планктон. Мікроорганізм, який поїдає, ну, кити їх поїдають. Щось дуже знайоме слово, але ще згадати не можу. Маленький, саме маленький організм, який в воді живе. А що таке планктон? Не знаю. Я мало тут буваю, так що. Планктон? Планктон. Планктон. Не знаю. Саме менший організм, який живе в воді. Планктон? Напевно, що зв'язане з водою. Не знаю, що саме, але напевно, що зв'язане з водою. Ну, це така, такі, якби, на воді держиться. Для, ну, кораблі причалюють до нього, і вони держаться там. Планктон – це, ну, в океані такі, якби, біомаса, яка складається з різноманітних рачків і тому подібних тварючок. Олександр Довженко – український письменник, художник, кінорежисер та й просто талановита людина. Більшості із нас відомі його сценарії та кіноповісті, такі як «Зачарована Десна» чи «Повість полум'яних літ». Та чи всі їх знають? Та чи пам'ятають самого автора? Довженко, а може писатель якийсь? Ну так, да, письменник. Ой, письменник, напевно, якийсь. Поет. Український поет. Да. Олександр Довженко – це український письменник. Це був письменник, діяч, якби участвував у багатьох різних організаціях. За Україну багато чого полезного зробив, корисного. Довженко – режисер відомий. От. І... Ну, він якби взагалі-то письменник, але заодно і режисер. Ну, є така кіностудія Довженка, от якби багато чого знімалося на ній. Одночасно з проголошенням України незалежною державою було обрано й першого президента. Ним став Леонід Кравчук. Згодом за період існування держави до влади приходило четверо обранців. Проте не всі з наших героїв знали правильну відповідь. Першим президентом України. Ой-ой-ой. Путін. Гадала, чи це взагалі не президент України? Не, було, мабуть, ну, штук 5, мабуть, вже було. Чи ні, чи менше? Грушевський, вроді. А було скільки? Ну, взагалі, за історію України. Мабуть, з 5-7. Ну, там всього десь було і до 5, чи 5, чи 6. А хто перший, вже не пам'ятаю досі. Перший президент, ну, по різним версіям, це Михайло Грушевський. Якщо його рахувати, то це було
Ну, дехто вважає, що він був першим президентом, дехто ні, різні теорії. Це Михайло Грушевський, потім Кравчук, Кучма, ну і нарешті Ющенко, і нарешті Янукович. Виходить 5. Кучма чи не Кучма? Або Кравчук, або Кучма. Кравчук перший. А взагалі скільки? 4. Першим, якщо не помиляюся, Кравчук. А взагалі було скільки? Ну, я пам'ятаю 3. Я пам'ятаю, а скільки їх було, ну, я не знаю. Першим президентом був Кучма. А всього скільки було? А всього 5-4. А на сьогодні це все. Слідкуйте за нами у соцмережі. Та не сумуйте. Ми скоро зустрінемось у програмі «Тінейдж-простір».